8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Одного бійця поранено на сході країни. Це сталося під час обстрілу селища Кам'янка з великокаліберних кулеметів. Загалом за добу 16 ворожих атак, найбільше на Донецькому напрямку. Бойовики також обстрілювали опорний пункт поблизу Лебединського на Приморському напрямку. Майже щоразу українські військові придушували активність ворога вогнем у відповідь. Служба безпеки України затримала двох росіян, які займалися підривною діяльністю на території України. Зокрема, за гроші планували влаштувати акції протесту та блокувати автомагістралі. Обох уже видворили за межі країни, повідомили в СБУ. 7 тисяч доларів США вимагав керівник одного з управлінь Державної авіаційної служби України від перевізника. За це обіцяв лобіювати його інтереси. Затримали чиновника на гарячому, просто під стінами держустанови під час отримання хабара. Після цього прокурори провели обшук в офісі Державіаслужби і за місцем проживання фігуранта. Олену Зайцеву, яка збила на смерть 6 людей у Харкові, напередодні привезли на місце ДТП. У спецмашині і в кайданках. Там проводили слідчий експеримент. Зайцева показувала, як рухався її автомобіль того трагічного вечора. Вулиця Сумська. Поліція перекриває рух на розі з провулком Мечникова, де 18 жовтня ввечері сталося ДТП. Неподалік зупиняється автозак із головною підозрюваною Оленою Зайцевою. Це вона була за кермом «Лексуса», який, за попередніми даними слідства, їхав головною вулицею міста зі швидкістю понад 80 км на годину. На перехресті зіштовхнувся з «Фольксвагеном» і влетів у натовп людей, що стояли на тротуарі. Після арешту Зайцева відмовлялася давати свідчення, та на другий слідчий експеримент все ж приїхала. У темному капюшоні вона відвертає обличчя від камер та дуже тихо відповідає на запитання слідчого. Зайцеву просять показати, де саме на дорозі був її «Лексус» на під'їздах до перехрестя, до аварії. А можете немножко розвернути, щоб бордюр видно було? 8.26. Слідчий експеримент швидко завершується. Його результати адвокатка Зайцевої не коментує. Як на ваш погляд, що сьогодні відбувалося? Я не даю коментарів. Слідчий коротко пояснює. Сьогодні проводив слідчий експеримент для уточнення показань підозрюваної. Це все, що я можу сказати поки. Всі обстоятельства происшествия по показанням підозрюваної. Що вона могла показати, вона показала. Вона давала сьогодні показання. Начальник обласного управління обіцяє не затягувати розслідування. Практически все, что было необходимо, уже сделано. Даже если, возможно, где-то какие-то затягивания с какими-то лицами, то скорее будет выделено какое-то производство для установления каких-либо фактов. Это либо там установление объективности там, и законности полученных прав, там, гонок и тому подобное. Но сам факт, я думаю, не будет затягиваться. Результаты найважливішої автотехнічної експертизи, яка дасть відповідь на головні питання, у поліції обіцяють оприлюднити вже наприкінці цього тижня. Тоді і стане відомо, хто відповідатиме за смерть 6 людей. Світлана Шакира, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер Харків. Громадська варта як захист від крадіжок. У селі Августівка на Одещині люди самі організували нічні чергування після того, як правоохоронці не змогли приборкати зростання злочинності. Чому склалася така ситуація і чи є з неї вихід, розбиралися наші кореспонденти. Одеська область – так зване міжлимання. 200 квадратних кілометрів, оточених водоймами і степом. Місцева влада каже, район сам по собі ізольований. А тут ще після поліцейської реформи на третину скоротилася кількість дільничих. 14 населених пунктів, приблизно до 10 тисяч населення. І це в нас обслуговує тільки один дільничий інспектор. Як результат, зріс рівень злочинності. Цілі зломисників – будинки, гаражі. У Віталія Міхана обікрали те і інше. Все, що було, інструмент, сварка, компресор, ноутбук, телефон, телевізор маленький. Першими забили на сполох мешканці села Августівка. Написали листа до райвідділку поліції. Просять ще одного дільничого і посилити патрулювання. Сільський голова зачитує відповідь. Правоохоронці пропонують розглянути на сесії програму протидії злочинності.
відповідно до якої виділити паливно-мастильні матеріали та запчастини для службових автомобілів відділу поліції. Ми йдемо в поліцію. Тут не погоджуються з тим, що в районі зростає злочинність. Кажуть, кількість дільничих на душу населення суворо регламентована, тому додаткових співробітників виділити не можуть. Щодо палива і запчастин, то їх дійсно не вистачає, але це не позначається на якості роботи правоохоронців. Якщо у нас буде більше топлива, ми зможемо чаще з'являтися в тих містах, які потребують нашого присутності. Жителі Августівки залишилися незадоволеними і місяць тому вирішили самотужки організувати нічні чергування. Останньою краплею стали три крадіжки за один вечір. Да, я слухаю. Їдемо, прокатимося по магістральній, потім по огородам. Люди закупили ліхтарики, рації, поділили території села на сектори і на двох-трьох машинах патрулюють їх ночами. Задача – предотвратити, спугати. От місяць патрулюємо, місяць тишина, нет ніяких краж. При цьому мешканці Августівки кажуть, не шукають в цій ситуації крайніх або винних, але просять керівництво країни звернути увагу на тенденцію. Можливо, реформи потребують коригування. Андрій Анастасов, Ігор Мехоношин, новини, телеканал «Інтер», Одеська область. Канал, яким в Україну з Європи завозили крадені мотоцикли, перекрили поліцейські в Чернівцях. Місцевий хлопець зберігав у своєму гаражі 25 мотоциклів і запчастини до них. Вартість окремих моделей – десятки тисяч доларів. Серед знайденого є навіть водний мотоцикл. Звідки техніка, пояснити правоохоронцям парубок не зміг, та й документів на неї не мав. Тож мотоцикли правоохоронці вилучили. Вказані мотоцикли були викрадені в країнах Євросоюзу та перебувають в міжнародному розшуці. Поліцейські встановлені походження вилученого автотранспорту, канал його надходження до України та осіб, ймовірно причетних до вчинення даного злочину. А в Житомирській області затримали групу наркоділків. Вони привозили макову соломку з Львівщини, переробляли її, а потім продавали. До оборудок колишній причетний міліціонер і десятки його спільників. У злочинців вилучили майже 60 кілограмів макової соломки, опій, марихуану, амфетамін та інші наркотики на понад 350 тисяч гривень. Організатора групи, екс-міліціонера, затримано слідчими в порядку статті 208, а також трьох головних його спільників. Переважна більшість учасників цієї групи в минулому були судимі за збут та зберігання наркотичних засобів. Крім того, наркоділки мали свою людину і серед діючих працівників поліції. Міністерство освіти дозволило студентам заходити до гуртожитку у будь-яку пору доби. Записи у журнал відвідувань чи пояснювальні записки в відомстві вважають порушенням прав людини. А також наполягають, ані працівники гуртожитків, ані правоохоронці, ані військові відтепер не мають права без вагомої причини навідуватися у кімнати до студентів. Звільнити арештованих каталонських урядовців вимагає від Мадрида колишній лідер регіону Карлес Пучдемон. Про це він заявив у відеозверненні, записаному з Брюсселя. Напередодні іспанський суд наказав затримати 9 екс-високопосадовців за сепаратизм. Серед них і віце-президент автономії. Відсторонені чиновники перебуватимуть під вартою до завершення розслідування. Нагадаю, 27 жовтня парламент регіону проголосував за незалежність. У відповідь Сенат Іспанії зупинив автономію, запровадив пряме правління Мадрида та призначив Каталонії нові вибори. Тиждень у черзі, щоб першим купити iPhone. У світі стартував продаж 10-ї моделі. У Японії біля крамниць сотні людей. Вони займали місця заздалегідь. Із собою брали розкладні стільці, намети, змінний одяг і навіть маски, щоб не надихатися смогу. А в Сингапур люди приїжджали навіть з інших країн, де продаж новинки ще не анонсували. Щасливі власники гаджетів одразу їх тестують. Багатьох дуже тішить функція розпізнавання обличчя користувача. Спробу втечі гіпопотама зафіксувала камера спостереження в ізраїльському зоопарку. Драма з несподіваним фіналом розгорнулася проти ночі у місті Рамат-Ган. Самиця бегемота скористалася необачно відчиненою брамою центрального входу і рушила на волю. Однак, пожувавши там трохи трави, роздумала і поволі почвалала до свого житла. Київське «Динамо» достроково забронювало місце в одній 16-й фіналу Ліги Європи. Кияни у Швейцарії здолали «Янг Бойз» 1-0. Переможний гол забив Віталій Буяльський. У «Динамо» 10 очок за 2 тури до завершення групового турніру, тож наздогнати столичну команду суперники вже не зможуть. А от у Луганської «Зорі» вся боротьба ще попереду. Після серії вдалих поєдинків вчора в Берліні українці програли «Герті» 0-2.
Поки що все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.